ключове для відновлення територіальної цілісності і миру в Україні – це бути сильними – раз, успішними – два. Для того, щоб повернути ці території. Інструменти, ми вважаємо, це зміцнення обороноздатності, стратегічне партнерство із Сполученими Штатами, але при цьому надзвичайно важлива гуманітарна складова. До жителів Донбасу треба ставитися як до рівноправних громадян. Тому що коли людям не виплачують пенсії, коли вони не мають можливості навчати своїх дітей в Україні, вирішувати свої соціальні проблеми, це тільки відштовхує від компромісу, від досягнення миру. Треба зробити усе, щоб ті жителі, які сьогодні є заручниками окупації, щоб вони відчували себе рідними у своїй країні, мали можливості для навчання, для реалізації, для працевлаштування. Особливо наголос на відновленні прав переселенців. Це неправильно, коли позбавляють права голоса. Зеки в тюрмах мають право голосувати, а переселенцям кажуть, ви не маєте права голосувати. Зараз іде зима, житлові питання, де жити, як своїх дітей у теплі тримати. Тобто гуманітарна складова – це одна із ключових аспектів для відновлення миру і повернення територій. Окремо безпекова складова. І тому ми наполягали на зустрічі з спецпредставником Сполучених Штатів про те, що Сполучені Штати повинні укласти з Україною на виконання Будапештського меморандуму пряму військову угоду. За нашою ініціативою парламент проголосував відповідне звернення до Конгресу Сполучених Штатів ще в березні 2017 року. Відповіді, на жаль, немає. Невиконання Будапештського меморандуму провокує розповсюдження ядерної зброї. Будь-які угоди із Іраном, із Північною Кореєю, інші країни, які мріють про розповсюдження і про набуття ядерної зброї. Це провокування, тому що не виконується Будапештський меморандум. Тому ми наполягаємо, щоб Сполучені Штати виконували Будапештський меморандум, який президент Сполучених Штатів підписав і взяли на себе зобов'язання перед Україною. Висловили підтримку і сказав, що він мене почув. Оце дуже важливо, що він мене почув. Тому що для нас ключове – це добробут і процвітання, добробут і безпека українців. Неможливо безпеки і процвітання, коли окупована територія, коли гинуть люди, коли порушуються права громадян України. Чи живуть вони тут, чи живуть вони на Донбасі. Це все громадяни України. Їхні права повинні дотримуватися. І не може бути приводом для невиплати пенсій чи неможливості отримати лікування, тому що людина живе на окупованій території. Це такі ж українці, у них такі ж права, і ніхто їх не позбавляв цього. Миротворча місія. Ми наполягаємо на тому, щоб ця миротворча місія була, по-перше, на кордоні між Україною і Росією. А Росія пропонує, щоб ця миротворча місія охороняла ОБСЄ, представників ОБСЄ. Ні, миротворча місія під егідою Організації Об'єднаних Націй повинна бути на міждержавному кордоні для того, щоб перекрити постачання зброї, техніки і для того, щоб припинити бойові дії. І розповсюджуватися її дія повинна на всю частину тимчасово непідконтрольної території. Друга надзвичайно важлива складова – це розмінування. Сьогодні це величезна проблема. Гинуть мирні люди. Підриваються механізатори, коли орють поля. Сьогодні не унормовано це законодавство про розмінування. І страждають від цього і діти, і дорослі. І тому ми наполягатимемо, щоб парламент якнайшвидше прийняв відповідні рішення для того, щоб вирішити проблему розмінування територій. Після і зараз наших територій, і тих територій. Для того, щоб зберегти життя людей. Третє ключове – це економіка. Без економічного зростання, без добробуту людей не буде грошей ні на оборону, ні на дипломатію, ні на безпеку, ні на відновлення цих територій. Четверте – це відновлення народного господарства після окупації. Час прийде, і думати сьогодні треба саме про це сьогодні. Сподіватись на те, що міжнародні донори, якісь там доброзичливці дадуть гроші – це марно. Нам прийдеться все це робити за власний рахунок. І сьогодні треба створювати всі умови для того, щоб змусити Росію платити репарації –
за знищене народне господарство, інфраструктуру, шахти, житлово-комунальне господарство. І ключове, безумовно, це припинення бойових дій. Тому що можна відновити шахти, дороги, школи, лікарні, не можна повернути життя людей. Оце найважливіше. Це, щоб перестали гинути люди. Військові, мирні люди, випадкові люди, які потрапляють під обстріл, які стали заручниками, інваліди, пенсіонери, яким немає куди виїхати, які не можуть виїхати. Вони сьогодні діти, які живуть на лінії зіткнення, на прифронтовій території, на окупованій території. Це діти війни. І сьогодні завдання України – зробити все, щоб ці діти війни не були покинуті, щоб вони не були заручниками військового протистояння, щоб вони припинили страждати. Волкер, він говорив лише, що він почув, то він лише слухав, що він щось там і пропонував, і говорив? Безумовно, було обговорено і план дій, і поінформовано про те, яку позицію займають Сполучені Штати. Зокрема, щодо Північного потоку 2 будівництва. Значить, є велика перспектива введення санкцій нових, якщо це будівництво буде продовжено. Сполучені Штати підтримують нас у цій позиції, що цей Північний потік загрожує не лише національним інтересам України, а фактично підсаджує Європу на газову голку Росії. І це вкрай небезпечно, тому що це можливості для шантажу, для впливу і для геополітики.